Історія з НАБУ – це ще не кінець. Насправді, сьогоднішнє зняття з розгляду питання про НАБУ нічого не означає. Думаєте, вони припинять спроби проштовхнути ці норми? Погано ви їх знаєте. Вони спробують зробити це хитріше. Напишуть патріотичний акт, запишуть туди визнання Путіна вурдалаком та нелюдом, а у прикінцевих положеннях – право Верховної Ради простою більшістю міняти керівництво НАБУ. Так? Тією самою більшістю відродження регіонів Порошенка. Адже проблема все більше і більше загострюється. Думаєте, випадково, що невиразний Ситник раптово почав так інтенсивно працювати? Думаю, почали вимагати результат, і вимагати зовсім не в Україні. Всіх дістало організоване водіння за ніс усього світу. Просто дістало. Питання стоїть руба, або припиняйте красти у космічних масштабах, або ми про вас забуваємо. Чи припинять вони красти? Звісно, ні. Чи припинять вони красти? Звісно, ні. Це буде проти їх природи. Вони спробують усіх надурити, обвести довкола пальця, навішати локшини. Але це все не пройде. Через день, місяць, квартал вони все одно спробують ліквідувати усі загрози, і тоді ізоляція України буде неминучою. Текст опубліковано з дозволу автора. Оригінал. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу «Мнення нового времени» за матеріалами сайту news.gr.com.